Більше про ситуацію на найгарячішому відтинку фронту, на Покровському напрямку, розпитаємо Сергія Волкова, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я вам. Пане Сергію, Покровський напрямок залишається надскладнішою ділянкою фронту. Розкажіть про оперативну ситуацію на цій ділянці і яка взагалі інтенсивність ворожих атак там зараз? Ну, насправді є всі там і зведення Генштабу, і постійно ви, і медіа публікують про ситуацію. Насправді вона важка, і мені здається, іноді досить коректно так все формулюється, але ж ми розуміємо, що кожні там 200 метрів проходу противника чи залишення якогось населеного пункту – це дуже важливі, дуже важкі бої, і багато втрат і зусиль покладені на те, щоб вберегти ці позиції і нашу територію, і наших людей. На жаль, не скрізь так вдається, але є позиції, де як кістка в горлі, але ворог намагається все ж таки рухатись і в бік Покровська, і в бік траси Костянтинівка-Покров для того, щоб перерізати логістику, кидає максимально туди зусилля, підтягує нові резерви. Ми бачимо і влучаємо дронами вже їхні нові або зняту з консервації техніку інших якихось там десантних підрозділів. Ну, тобто робимо абсолютно все можливе і неможливе на цьому напрямку для того, щоб не дати їм просунутись, тому що кожен 500 метрів, кожен кілометр – він суттєво впливає на просування, скажімо, і діставання далі вже артилерію чи РСЗО міст типу там Костянтинівка, Мирноград, Покровськ. Це великі міста з такою потужною логістикою і в цілому людьми, які залишаються нашими цивільними людьми, їх велика кількість, але ворог невтомно з великими втратами. Ну, звісно, вони втомлюються, але принаймні намагаються цього не показувати. Рухається вперед, вигризаючи по 100-200 метрів кожен день, незважаючи на втрати сотні своїх, так би мовити, людей. Пане Сергію, а біля яких населених пунктів ворог проявляє найбільшу активність? І як взагалі вони діють? Тому що те, що ми бачили перед вашим включенням в наш ефір матеріал з Донбасу, те, що вони продовжують рухатися колонами і стають, ну, скажімо так, легкою здобиччю для наших FPV-дронів і не тільки для них. Так, я так розумію, що у них там відбуваються якісь ротації, нове командування, і таке враження, що їм кажуть, що рухайтесь вперед, і там нікого нема. Кожен практично останній тиждень, через два дні виїжджає якась колона знов на штурм. Рухаються вони в бік Воздвіженки і рухаються в бік Прогреса і далі там південніше. Дійсно, це відбувається. Дійсно, ми їх зупиняємо дронами та інженерними речами і нашими хитрощами ще на підступах до наших позицій. І це дуже важливо їх підрізати за хоча б там 3-4 кілометри до нашої піхоти, тому що потім це стає набагато складніше відбивати вже, якщо вони забігли в на наші укріплені райони, скажімо так. І дійсно так і є, але вони не зважають на кількість їхньої техніки, там цілі кладовища. Якщо подивитися там бік Очеретина, Авдіївки, там розбито просто, я не знаю, це сотні тонн, може тисячі тонн металобрухту, який там скупчений завдяки нашим FPV-дронам, які реально рятують життя піхоти і можуть на підступах зупинити ворожу техніку. Тому що якщо б не було цих засобів, все було б набагато складніше. Але тим не менш ми бачимо, що ворог бачить цей напрям пріоритетним і кидає абсолютно все, що у нього є,
включаючи і авіаційну підготовку, каби, які долітають, на жаль, іноді і на їхні позиції падають. Страшна штука, але тим не менш ми намагаємось і робимо, знову ж таки, все можливе і неможливе для того, щоб стримати їх на нашому напрямку. Це, повірте, архіскладна задача. Пане Сергію, а щодо безпілотників, які я вже згадував, у кого зараз перевага на фронті? У нас чи у ворога? Ну, насправді вони застосовують, вони вчаться. Я би відзначив, що наші пілоти більш майстерні, але ми постійно вимушені, знаєте, теж працювати з зоопарком дронів, бо вони надходять від різних ініціатив, волонтерських ініціатив, їх постійно треба переробляти, налаштовувати і так далі. У нас працюють реально майстерні для цього, для того, щоб в оперативному такому процесі підлаштовувати під радіо, скажімо, мережу і простір для того, щоб ми могли застосовувати наші FPV-дрони. У них, на жаль, вони вчаться і знаходять іноді такі, ну, технологічні рішення, від яких до які ми потім наздоганяємо. Або навпаки, ми йдемо вперед, вони, наприклад, там ловлять, чи падає дрон, вони його вивчають, і вони швидко масштабуються на державному рівні і застосовують далі вже на тих частотах, які ми на яких ми літаємо, подавлення РЕБ, самі використовують, шукаючи за допомогою радіоелектронної розвідки, ну, скажімо, коридори, де вони можуть пролетіти. Тому йде така висока технологічна боротьба, і мені здається, що поки що в рамках дронів перевага на нашій стороні. Але, знов ж таки, хочу сказати, що щоб люди реагували на потреби цієї ділянки фронту, донатили, збирали дрони чи збирали на дрони, і направляли на саме Покровський напрямок, тому що величезна кількість, величезна, просто це сотні дронів тільки на один, скажімо, організм вилітає щодня. Для того, щоб зупинити ворога на підступах чи десь їхніх бліндажах, посадках, спалити, розбити хати, підвали. Як ви бачите зараз на відео, вони постійно ховаються в цих підвалах. І на це уходить дуже велика кількість FPV-дронів. Застосовуємо не тільки FPV-дрони, а більш важкі бомбардувальники. Завжди намагаємось технологічно розвиватися і в рамках бойових БЧ і засобів вибухівки і так далі, для того, щоб, ну, скажімо, більш суттєві ураження наносити мінімальними зусиллями і мінімальними коштами. І ми, пане Сергію, доєднуємося до ваших слів стосовно допомоги нашим військовим. Будь ласка, донатьте, допомагайте. Це важливо. Кожна гривня має завжди ціну і допомагає виганяти ворога з нашої землі. Дякуємо вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що Дякую ви знайшли вам. Можливість доєднатися Слава до нашого ефіру. Героям слава! Дякую. Нагадаю, це був Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України.